Ефір телеканалу ТИСА-1 продовжує прогноз погоди на середу, 25 грудня. Тож почнемо з обласних показників. Очікується хмарна з проясненнями погода, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-5 градусів морозу, вдень плюс 2, плюс 7. В горах місцями посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. На гірських ділянках доріг подекуди ожеледиться. Температура повітря вночі 4-6 градусів морозу, вдень мінус 1, мінус 3. 25 грудня – день Янгола Олександра. Вітаємо з іменинами. Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття цього дня, ми зараз і дізнаємось. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-2, вдень 4-6 градусів тепла. 25 грудня християни західного обряду відзначають Різдво Христове. Отож, вітаємо тих, у кого свято, і повідомляємо про погоду в гірських районах. У Великому Березному хмарно з проясненнями. Вночі 4-6 градусів морозу, вдень мінус 1, мінус 3. У Перечині хмарно з проясненнями, вночі 0-5, вдень плюс 2, плюс 7. В Міжгір'ї хмарно з проясненнями, вночі 4-6 градусів морозу, вдень мінус 1, мінус 3. У Воловці хмарно з проясненнями, вночі 4-6 градусів нижче нуля, вдень мінус 1, мінус 3. У Мукачеві хмарно з проясненнями, вночі 0-2 градуси морозу, вдень плюс 4, плюс 6. У Сваляві хмарно з проясненнями, вночі 0-2, вдень 3-5 градусів тепла. У Тячеві хмарно з проясненнями, вночі 3-5 градусів морозу, вдень 2-4 градуси тепла. У Хусті хмарно з проясненнями, вночі 1-3 градус морозу, вдень 3-5 градусів тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі 0-2 градуси морозу, вдень плюс 4, плюс 6. У Берегові хмарно з проясненнями, вночі 0-2, вдень плюс 4, плюс 6. В Іршаві хмарно з проясненнями, вночі мінус 1, мінус 3, вдень 3-5 градусів тепла. В Рахові хмарно з проясненнями, вночі 4-6 градусів морозу, вдень мінус 1, мінус 3. Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!